В Україні на початку квітня стартувала медична реформа. Але після затвердження нової електронної бази даних лікарі почали стикатися з перебоями у роботі системи. Чиновники розповідають, люди скаржилися на різні незручності та переважно лаяли реформу. Адже електронним медичним сервісом користуються 55% дніпрян. Тиждень тому кампанію довелося призупинити. Пояснили, що систему треба відкоригувати. Поновили роботу електронного сервісу 12 квітня. Тепер знов можна записатися на прийом до лікаря через інтернет. Також поновилася і кампанія з вибору лікаря первинної медичної допомоги. За перший тиждень реформи оформити контракт зі своїм лікарем встигли понад 800 дніпрян. С 5 апреля в городе Днепр была приостановлена кампания в связи с техническими трудностями в работе электронной системы здравоохранения. И состоянием на вчера была зафиксирована работа системы электронного здоровья в оптимальном режиме для начала, для возобновления кампании.